Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо прес-конференцію депутата Чернівецької міської ради, керівника фракції партії «Рідне місто» Василя Продана. Вам слово, Василь Сафронович. Доброго дня, шановне товариство. Вітаю всіх з новорічними різдвяними святами. Бажаю вам та вашим родинам щастя, здоров'я, гараздів, добра, ну та гарних новин. Хотів вас ознайомити з позицією фракції «Рідне місто» в міській раді стосовно посади секретаря міської ради, стосовно виборів виконкому міської ради та події останніх, які відбуваються в Чернівецькій міській раді. На сьогоднішній день був висунутий кандидат на посаду секретаря міської ради, це від міського голови пан Сєхов. Кандидатура не набрала потрібних голосів. Звичайно, рідне місто, як фракція, яка набрала найбільшу кількість депутатів і користується найбільшою прихильністю чернівчан, вважає, що секретар міської ради має бути від рідного міста, або перша кандидатура, яка має пропонуватися від депутатського корпусу, має саме бути висунута фракцією «Рідне місто». Звичайно, це має бути кандидатура, якщо навіть не від рідного міста, то це має бути кандидатура, яка погоджена більшістю депутатського корпусу. Тому, коли ми ведемо перемовини з іншими фракціями, то, звичайно, і обговорюємо кандидатури, це має бути кандидатура, яка користується підтримкою більшої частини депутатського корпусу, це компромісна має бути кандидатура. І я думаю, що на найближчу сесію або на наступну, звичайно, така кандидатура знайдеться і вона буде проголосована в міській раді. Стосовно позиції по міський голова озвучує, що рідне місто виступає проти бюджету, проти секретаря міської ради, який пропонує міський голова. Звичайно, це не так. По всім питанням ми би хотіли співпрацювати з міським головою. Сьогодні такої співпраці, на жаль, нема. Ми звертались до Олексія Павловича для того, щоб він не ігнорував нашу фракцію, як найбільшу фракцію, як фракція користується найбільшою підтримкою чернівчан, мешканців. Пропонували, будемо пропонувати співпрацю. Лозунг нашого міста – це спільними зусиллями. І так само просимо, щоб міський голова не ігнорував жодну фракцію, в тому числі рідне місто. Ніяких ворогів не існує у нашій фракції для чернівчан. Тому, звичайно, нам би хотілося більш тісної співпраці з міським головою і в питаннях, які йдуть на розвиток рідного міста Чернівці. І жодних якихось кардинальних розбіжностей у нас з міським головою не існує. Міський голова обраний чернівчанами. Єдине розходження кардинально – це стосовно кредитів, які останнім часом бере міська рада. Ну, на останніх сесіях ви знаєте, які були. Тому що кредити ми беремо в валюті, дуже великі. Всіх інших питаннях ніяких кардинальних розходжень з міським головою стосовно розвитку міста у нас не існує. Тому, звичайно, в будь-яких напрямках хочемо співпрацювати, будемо пропонувати свою допомогу, свої можливості і хочемо разом працювати на користь чернівців, на користь громади і приймати ті рішення, які будуть працювати на розвиток міста. Стосовно рішення про виконавчий комітет, про утворення виконавчого комітету, на який чисельний складу, на яке накладено вето міським головою. Ну, трошки дивна позиція, тому що основна аргументація була про 13 чоловік. Це те, що 18 – це дуже великий склад виконавчого комітету і буде тяжко форум збирати. І після того, як міський голова наклав вето, він наступним рішенням пропонує вже 19 членів виконавчого комітету. Якась трошки непослідовність і, знову ж таки, без обговорення з фракціями міської ради. Тому
Нам здається передчасним пропонувати наступний виконавчий комітет в складі 19 осіб до того, як буде розглянути вето, подолання вето міського голови на це питання. Тобто в вівторок, коли збирається позачергове засідання міської ради, спочатку треба проголосувати або не проголосувати подолання вето міського голови, після того приступати до формування нового виконавчого комітету, пропонувати чисельний, персональний склад. Кажу, до того, це, нам здається, передчасним, от як сьогодні, вчора, завтра буде відбуватись розгляд цих кандидатур, які запропонував міський голова. Звичайно, міський голова перед цим казав, що персональний склад виконавчого комітету він буде пропонувати після того, як буде обраний секретар міської ради. Сьогодні секретар міської ради не обраний, а вже персональний склад пропонується. Ну, я кажу, дещо дивно виглядає позиція міського голови, трошки непослідовно в цьому питанні. Ми не конфліктуємо з міським головою, не хочемо йти на конфлікт. Жодних заяв проти міського голови ми не робимо, тому ще раз звертаємося і до Олексія Павловича, і до його команди. Співпрацювати з усіма фракціями, не ділити фракції на свої чужі. Всі прийшли працювати на місто, вибори відбулися недавно. Тобто сьогоднішній склад ради саме такий, яким його бажають бачити чернівчани. Тому настроєні позитивно, на співпрацю, в будь-який момент готові зустрічатись, обговорювати всі питання, і що стосується міської ради, що стосується життєдіяльності міста. І от позиція така стосовно секретаря, стосовно співпраці з міським головою. Трошки, може, затягнулося призначення секретаря міської ради. Майже всі обласні центри в Україні вже обрали секретаря міської ради і мають діючий виконавчий комітет. Виконавчий комітет, звичайно, чим раніше буде обраний, тим краще буде для міста. Хоча і затягування з цим питанням не призводить до якихось там аж супернегативних наслідків. Просто єдине, що виконавчий комітет обирається на строк роботи ради. І саме депутатський корпус відповідальний за свій виконавчий комітет. Це виконавчий комітет міської ради. Саме тому кандидатури, які пропонуються в цей виконавчий комітет, мають бути погоджені міським головою і міською радою. Тому що без міської ради міський голова не може призначити виконавчий комітет. А він потрібен для того, щоб вирішувати нагальні питання в місті. По суті, все, що стосується відносин міського голови і фракції «Рідне місто», я озвучив. Якщо є якісь запитання з цього поводу чи з якихось інших приводів, то… Шановні колеги, переходимо до запитань. Будь ласка. Пане Сергійовичу, ви вперше зустрічаєтеся з журналістським загалом. Чому ви вирішили звернутися до нас і озвучити свою позицію? Що сталося? Чому це, в принципі, ваша перша така зустріч з нами? І це перше питання. І друге, в чому там взагалі вся гра в цифрах? Пояснити нашим читачам і нашим глядачам. 18, 13, 19. Що за цим всім стоїть? По суті, чому я з вами зустрівся? Чому це принципово? По-перше, зустрівся з вами, тому що сьогодні в місті лунає, по суті, десь тільки одна позиція міського голови з цього питання. Звичайно, може, цю прес-конференцію треба було провести раніше показати позицію нашої фракції. І ще спонукало саме провести від фракції цю прес-конференцію, тому що на брифінгах, які щотижневі у міського голови, дуже велику частину свого часу міський голова присвячує фракції «Рідне місто». Він озвучує інформацію про те, що ми не голосуємо, наприклад, за бюджет, що ми зриваємо бюджетний процес. Хоча я хочу нагадати, що всі 9 членів, всі 9 депутатів «Рідного міста» проголосували за міський бюджет на 2016 рік. Тобто є багато інформації, які озвучує, наприклад, Олексій Павлович стосовно «Рідного міста», які не відповідають дійсності. Тому я і прийшов для того, щоб просто ознайомити з першого джерела з позицією нашої фракції в міській раді. Стосовно 13-18, насправді це не є таким важливим питанням, яка буде цифра. Важливо, щоб виконавчий комітет був складений з спеціалістів і з тих людей, за яких фракції міська рада може нести відповідальність. Логіка цифри 18 виходила з наступних цифр. Це міський голова, секретар виконавчого комітету, секретар міської ради
троє заступників, і так само це 6 чоловік. І потім 6 фракцій по 6, по одній людині від кожної фракції, і так само ще 6 громадських активістів. От така логіка формування виконавчого комітету була закладена в рішенні, яке було проголосоване на сесії міської ради. Тобто, якби була якась інша логіка, ну, можна прийняти і іншу логіку. Але сьогодні депутатський корпус прийняв саме таке рішення, ну, яке ми вважаємо правильним і логічним. Будь ласка, Юрій. Я хотів запитати, пане Василю, вас по батькові не кажу, бо то не гарно, не по-європейськи звертатись по батькові. То, пане Василю, дивіться, от ви тільки що це повторили, що кожна фракція мала би мати право свого члена виконкому називати, ну, кандидата. Ви вже визначилися, рідне місто, з своїм членом виконкому, якого ви готові пропонувати? Якщо ви визначились, то назвіть, будь ласка, прізвище. Звичайно, у нас є багато кандидатів на цю посаду, але немає змісту про них говорити, тому що міський голова жодного з них не збирається подавати. Тому ми зараз озвучимо 3 фамілії, 3 прізвища, 2, 5, 1. Тобто міський голова навіть в цьому виконавчому комітеті, єдина фракція, яка не отримала жодного представництва, це рідне місто. Тому і говорити про персоналі, ну, немає ніякого змісту. Спочатку треба домовити з міським головою про те, що ми дійсно працюємо на місто Чернівці разом, і тільки після цього пропонувати кандидатуру. Якщо я мав тільки одну зустріч з міським головою, і я кажу, що ми б хотіли запропонувати, він каже, немає, ну, навіть десь по суті про що говорити, тому що фракцію він вважає одіозною, кандидатів, ну, просто нема змісту пропонувати. Тобто спочатку треба домовитися з міським головою, що ми співпрацюємо. Може він скаже, що з такими людьми я не хочу працювати. Наприклад, я хочу працювати з іншими людьми, там, з спеціалістами в такій галузі. Такої розмови поки не відбувається, тому і немає змісту пропонувати. А так, звичайно, можу запропонувати і 5-10 чоловік. Наприклад, я би дуже хотів, щоб в виконавчому комітеті був представлений Кірпушко Ярослав Васильович. Якщо б міського голову влаштувалася агентура, ми б її, звичайно, подали. Ну, у вас, ви кажете, такий образ просто Маріарті місцевого, тому, може, у вас немає комунікації з... Як ви думаєте, чому от вам такий образ створили? Може, тому, що пані Людмила питала, що ви рідко проводите прес-конференції, бо вже десь, ну, 5 років всі говорять, продан, це перший цю зірку запалив Кобелко з москалем. Але під час чат-конференції вони сказали, що ви смотрящі за чернівцями. І от з тих пір постійно образ ваш демонізується. Може, ви розкажіть про себе, ми будемо знати і не будемо боятися тоді вже трошки. Ну, хоч кілька слів там. Боїться. Ну, якщо кажуть, що як Медведчук місцевої політики, чи, ну, чи Маріарті, чи хто, я не знаю, то просто буквально, може, кілька слів. Дякую. Ну, і чи суті... правильно то, що Кобенко писав з москалем про вас? Чи це правда, чи неправда? Ну, термін «смотрящий», ну, може, пан Москаль Геннадій Геннадійович, ну, трошки більше в цьому розуміється. Що таке «смотрящий», які його функції, ну, що це за людина? Ну, я просто навіть не розумію, тому нема що коментувати. От ви можете сказати, що таке «смотрящий»? Тобто, тому, ну, до цього терміну, я, це якийсь він полукримінальний, ну, я взагалі ніякого відношення до цього не маю, не знаю, що саме мав на увазі Геннадій Геннадійович, він генерал-лейтенант. Якщо він вкладає якийсь негативний зміст в ці слова, якщо це щось незаконне, ну, нехай озвучить, скаже, що смотрящий, ну, відповідав за там таку-то роботу, вона незаконна, вона щось порушує, це, там, наприклад, збирання якихось грошей і передавання кудись. Тобто, сказали смотрящий, а що це таке? І, я кажу, генерал, він багато подавав заяв в прокуратури, в СБУ, в міліцію. Ну, стосовно мене, ну, жодних заяв він нікуди не подавав. І що він вкладає в зміст в ці слова, я навіть не знаю. Тому і мені тяжко прокоментувати, що таке смотрящий. І
І що він мав на увазі? Це по-перше. По тому, чому я не з'являвся раніше на якихось прес-конференціях, так не було приводу. Я не був депутатом міської ради. Коли я був членом виконавчого комітету, ну, мій телефон, я був постійно в місті, я ніде не ховався, але ну, ніхто не хотів мене спитати, ну, взагалі, тобто жоден журналіст не задавав мені ніяких питань. Тому я і думав, що я ну, не є цікавий якісь пресі. Тобто телефон мій відкритий, я на виборах роздав 1500 візитівок своїм телефоном. Ніхто не позвонив. Я, мій телефон на сайті міської ради, там, ну, мій телефон відкритий, можу його щас, зараз сказати. Я бачу на сайті міської ради. Так, 050-581-4939. Тобто, ну, відкритий до спілкування, якщо треба ще щось розказати. Ну, особливо нічим біографія не якась невизначна. Був після 8 класу вчився в Суворовському училищі, потім вищому військовому, потім був підприємцем до 11 року. В 11 році за пропозицією фракції «Наша Україна» Микола Трохимович Федорук запропонував мене в склад виконавчого комітету. Перед цим проводив співбесіду, це було єдине спілкування моє з Федоруком Миколою Трохимовичем, це було буквально хвилин 5. Я вже не пам'ятаю деталі, але в принципі він сказав, що треба працювати на місто. До речі, тоді я перший раз почув фразу про рідне місто, тож треба працювати на рідне місто, я по суті так і роблю. Наталя Гатеш, прошу. Міська рада запропонувала список кандидатур до виконавчого комітету. Фракція «Рідне місто» погоджується з тими кандидатурами, чи є запитання до певних особистостей? Тобто ні, це не важливо, які особистості, важливо, щоб це було погоджено. Позиція міського голови і депутатського корпусу. Наприклад, з фракцією «Рідне місто» з цього приводу ніхто не зустрічався, ніхто не пропонував зустрітись. А ми би дуже, звичайно, хотіли спілкуватися з міським головою по всім питанням життєдіяльності міста і міської ради. Фракції «Рідне місто» є і потужні люди, і гарні спеціалісти, і люди, яким своїм життєвим досвідом довели, що вони успішні, вони можуть бути корисні місту. Тому я би дуже хотів спільними зусиллями з Олексієм Павловичем працювати на наше місто. Я би дуже просив його звертатись до нас за допомогою, десь за порадами, за де можемо, підкладемо плече. Петро, будь ласка. Ну, настільки вас вже не сприймає голова, настільки він вас вже критикує і нічого від вас не сприймає, що йому залишилось назвати вас ворогами рідного міста. Ви відчуваєте себе ворогом рідного міста? Та зараз. Ні, звичайно. І ваша фракція? Та ні, звичайно. Мені здається, що ну, враховуючи, що з самим міським головою я спілкувався один раз в житті, у нього в кабінеті це було хвилин там 30-40, до цього жодних контактів не було. Чому таке несприйняття мені не зрозуміло? Передбачаю, що все ж таки це пов'язано більше з позицією не Олексія Павловича, а з позицією Миколи Трохимовича Федорука. Мабуть, десь є образа на те, що попередній депутатський корпус припинив його повноваження. І певною мірою, мабуть, він це асоціює з моєю персоналією. Хоча я не був депутатом, я не приймав участь в тих подіях, в принципі, тому що ну, не був депутатом. Я не міг проголосувати проти нього. Тобто, але саме виходячи з того, які він кандидатури подає, проти яких він виступає, я про Олексія Павловича, і які він озвучує, це саме звучить так, це люди, які, наприклад, голосували за припинення повноважень Федорука. Тобто я розумію, що ця образа тягнеться з 11-го року, з 12-го. Ну, мені здається, що не можна керуватись в своїй сьогоднішній діяльності образом 11-го року. Не можна йти вперед з повернутою назад головою. Треба ну, забути це все, тобто взаємні якісь претензії, якісь звинувачення і працювати на місто сьогодні, а не казати, хто що зробив 3 роки назад, 5 чи там, чи ще колись. ТРК Чернівці, будь ласка, ваше запитання. Валерія Андрійська, доброго дня, пане Василю. Я так зрозуміла, що питання не стоїть в цифрах. 18-19 немає значення. Ви хочете, щоб до складу виконавчого комітету війшли достойні люди? Звичайно. І це логічно. Але справа в тім, що є законодавство. І спеціально перед цим я передивилась закон України про місцеве самоврядування, стаття 51, частина 2, де чітко прописано, що персональний склад виконавчого комітету затверджується радою за пропозицією саме міського голови. І вже після того, як міський голова запропонував певну кількість людей, рада або підтримує їх, або не підтримує. Скажіть, будь ласка, тобто в даному випадку, можливо, я помиляюсь, в даному випадку я так розумію, що там міський голова має запропонувати якісь
конкретних людей, а міська рада, депутати мають підтримати або ні. Тобто ви погоджуєтесь таким, з тим, що саме так має відбуватися? Звичайно, це абсолютно чітка норма закону, яка про це каже, що пропонує, не пропонує, а виносить на розгляд ради це питання міський голова. Але для того, щоб всі кандидатури були проголосовані, це має бути узгоджена спільна позиція міського голови і більшості депутатського корпусу. Це десь прописано в законодавстві, або будь-де? Так, звичайно, не. Це логіка рішень міської ради. Виконавчий комітет приймається рішенням міської ради. Рішення міської ради – це голосування більшості депутатського корпусу. Якщо є згода більшості депутатського корпусу, звичайно, рішення приймається. Для того, щоб воно було прийнято, це має бути погоджена позиція міського голови депутатського корпусу. В принципі, логіка цієї законодавчої ініціативи саме в тому і полягає, щоб не було центрів одноосібного прийняття рішень. Міський голова пропонує, рада погоджується. Але для цього треба з депутатами зустрічатись, треба обговорювати ці кандидатури, а не просто прийняти такі рішення і проголосують, не проголосують. Тобто не так це багато. 18-13 сіли, обговорили, запропонували, сказали, ця кандидатура не підходить, ця підходить, а може ця краще. Вирішили. Ще краще це робити публічно. В якому плані публічно? Щоб ці кандидатури, наприклад, які погоджені, згідно закону про доступ до публічної інформації, інформація про цих осіб була опублікована за 20 днів до засідання сесії міської ради. Якщо так буде відбуватись, жодних питань, жодних якихось заперечень не буде. Як тільки хтось починає перетягувати одіяло на себе, спільна робота зупиняється, місто має проблеми, тому сіли, поговорили, домовились про те, кращі кандидатури, які мають можливість, які мають бажання і все, і пішли працювати. Майже в усіх обласних центрах і виконавчий комітет прийнятий, і секретар вже є. Тобто я думаю, що і нам треба сісти, спокійно поговорити, забувши про образи минулих років. Можна, да? П'ятий канал? Так, будь ласка. Якщо можна. Пане Василю, минулого четверга на програмі «Зустрічай» ви розповіли про таку певну схему, яку би хотіли запропонувати депутатам на обрання секретаря, що кожна фракція мала би обрати свого представника і потім, зважаючи на кількісний переваги кожної фракції, запропонувати свого представника. Чи вже говорили про це з іншими фракціями, чи йде робота в цьому напрямку, тому що тоді представник «Солідарності» не погодився з такою вашою пропозицією, як зараз іде робота. І я так розумію, що 20 днів аж ніяк, поки не видно, щоб до наступної сесії з 20 днів вже були оголошені якісь представники, то що, ми секретаря будемо обирати через місяць? Якщо ми оберемо його через місяць, нічого незвичайного не відбудеться. Тобто місто працює. Допоки нема виконавчого комітету прийнято цією міською радою, ці обов'язки виконує попередній виконавчий комітет. Якщо ми не зможемо не оберемо секретаря на цій сесії, то ми без секретаря вже 3 місяці. Скажіть, будь ласка, хто з вас відчув, що нема секретаря міської ради? Від цього погіршила життєдіяльність? Та ні, це просто людина, яка організовує роботу комісії, роботу сесії, яка виносить документи на розгляд сесії. Тобто це не є насправді такою важливою фігурою, щоб із-за цього не працювало місто. Тобто один з чиновників, може там один з головних чиновників, але якщо його не існує, якщо не буде місяць, то нічого страшного в місті не відбудеться. Але краще, мені здається, зробити все відповідно до закону, опублікувати цю кандидатуру, і щоб і громадськість, і просто всі чернівчани могли ознайомитися з цією кандидатурою, подивитись всі, що у нього є за спиною, подивитись всі сторінки його, там, де можливо, там ще щось, щоб була можливість повністю ознайомитися з кандидатурою і зрозуміти, вона підходить місту чи не підходить в міській раді. От і все. А що схеми цієї, яку ви запропонували, ви розмовляли з іншими фракціями, вони готові підтримати вашу пропозицію щодо такого? Дивіться, спілкуємося в основному з керівниками фракції, я спілкуюся інколи там з депутатами. Звичайно, це нормальна схема, наприклад, в Броварах так зробили. Кожна фракція пропонувала. Спочатку і якийсь певний принцип має бути. У них так і було. Спочатку розглядали секретаря від партії, яка набрала найбільшу кількість голосів, тоді він не прийшов. Наступним висувала партія, яка зайняла 2-е місце. І так, мені здається, там партія, яка отримала 4-е місце, за її секретаря проголосували. От і все. Просто дійсно не любов Олексія Павловича до рідного міста, вона
спонукає до певних конфліктів, щоб міська рада мала можливість розглядати якусь кандидатуру, то ця кандидатура має запропонувати не менше половини депутатського корпусу. Тобто в нашому випадку це 21 депутат. І міський голова, не бажаючи бачити представника рідного міста секретаря міської ради, звертаючись до депутатського корпусу, ну, десь в чомусь лякає. Каже, кожен, хто проголосує за кандидатуру, наприклад, від рідного міста, ми там опублікуємо, ми покажемо, що це якась змова. Це підписання, це не голосування. Підписання – це тільки можливість розглядати на сесії міської ради. Все. Це не тотожні речі. Підписати під кандидатуру для того, щоб вона розглядалася на міській раді, на засіданні міської ради, це на сесії. Це не те саме, що проголосувати. Голосування таємне. Підписатись, може, як кажете, як і в Броварах. 36 депутатів, для прийняття рішення треба 19 голосів за посаду першої партії, за кандидатуру від партії, яка зайняла перше місце, проголосувало 27, підписалося 27 депутатів. При голосуванні виявилось тільки 15. Підписання на висування в секретарі – це не значить голосування. Це не тотожні речі. Це тільки означає, що ця кандидатура буде розглядатись на засіданні міської ради. Все. Забродський Василь Іванович, ви хотіли? Спочатку репліка. Повідомили адміністрація, що відключення на підстанції районні, але вони включають дизель, зараз буде світло. Значить, все-таки це якась, зрежисована штучка. Могло би боятися ваших прес-конференцій. Пане Васильце, ви зрежисували. З цим питанням, чи це стане постійним такі зустрічі? Ну, якщо буде цікавість журналістів, то, звичайно, будуть постійними. Якщо треба буде роз'яснити свою позицію, ми можемо зробити це, звичайно, постійними якимись зустрічами. Буде потреба, може так, ну, досить багато журналістів зібрали саме тому, що це перша прес-конференція. Може там через тиждень, через місяць не буде цікавості. Будемо просто, може, якісь брифінги проводити. Спілкуватися, звичайно, потрібно. Мати можливість задати питання напряму і напряму пояснити свою позицію – це, звичайно, дуже важливо. Тому будемо намагатися робити такі зустрічі регулярними. Друге питання. Чи можливо, що ця вся секретаріада переросте приблизно в таку саму ситуацію, як в Дніпропетровську, де депутати зібрались поза межами сесійної зали, обрали секретаря без міського голови, обрали секретаря і так далі? Ситуація в Дніпропетровську склалася так виключно з однієї причини, що люди в військовій формі не допускали депутатів до сесійної зали. Тому вони просто були вимушені збиратись в іншому місті. Я впевнений, що в Чернівцях до цього не дійде, тобто немає для цього ніяких підстав, причин. Тобто депутатський корпус нормально працює, сесії проходять злагоджено. Майже всі рішення приймаються там 40, 38, 37 голосів при необхідних 22. Тобто, ну, я жодних підстав для такого розвитку подій в Чернівцях не бачу. Третє питання. Сьогоднішній список представлений міським головою, аналіз, невеличкий аналіз приводить до того, що там 5 представників від партії «Народний контроль». І ви це теж, напевно, цей аналіз зробили. Неприйняття вами цього списку – це, можливо, ревнощі, що якась партія, яка вже встигла лягти під мера, а ви спроситесь всю дорогу, що беріть нас, давайте працювати. Не вже встигли лягти, їх 5 чоловік взяли, а у вас жодного не взяли, тому ви проти. Прокоментуйте. Ну, неправильно, мені здається, термінологія, неправильно, ну, лягли, ну, не може бути такого в міській раді. Ну, звичайно, може народному контролю приємно, що міський голова десь більше з ними спілкується, більше узгоджує якісь позиції, але, ну, нічого страшного, ну, нормально, тобто, мають депутати співпрацювати з міським головою, це абсолютно нормально. Ну, народного контролю трошки може більше ця співпраця, ну, нічого страшного, тобто, я впевнений, що і з іншими депутатами міський голова так само гарно буде співпрацювати. І останнє запитання. З самого початку ваших взаємостосунків, маю на увазі вашої фракції, міського голови, у вас така, ну, не любов, да? Кіт з собакою. Він каже, що ви, ну, ледь не злочинці для міста, а ви кажете, давайте разом, йди до нас, ну, або ми до тебе там, давай разом і так далі. Тобто,
оці взаємостосунки, вони в кінцевому результаті, ну, стають, напевно, причиною сьогоднішньої прес-конференції. Чи не варто просто, може, піти на перевибори всім, і раді, і голові, і нехай народ скаже своє слово повторно? Ну, можливо, я думаю, що це один з можливих сценаріїв. Якщо міський голова і міська рада не знайдуть спільної мови, ну, мабуть, можливо, законних підстав для цього не існує. Це 78 стаття закону про місцеве самоврядування, і там є єдина причина, чому можуть відбутися перевибори міської ради. Це якщо рада приймає незаконні рішення, ігноруючи при цьому вимогу компетентних органів. Наприклад, якщо міська рада прийняла незаконне рішення, суд його визнав незаконним, і після цього міська рада все рівно не хоче його привести відповідність до чинного законодавства, то тільки в цьому випадку Верховна Рада може призначити перевибори. Жодних інших підстав не існує. Тому я навіть не можу собі уявити, що міська рада може прийняти настільки незаконне рішення, ігноруючи при цьому вимогу рішення суду. Тобто це майже неможливо. Тому я не бачу, як можуть відбутися перевибори міської ради. Але якщо, наприклад, буде прийнято таке політичне рішення, якщо дійсно депутатський корпус, вже дійдемо до того, що ми не можемо співпрацювати, якщо треба піти на перевибори, щоб чернівчани, по суті, десь розсудили нас, значить треба буде приймати таке рішення і йти на перевибори. Будь ласка, Людмила Череда. Пане Василю, мені здається, що ми в одному моменті з вами союзнички. Я, скажімо, якщо навіть ще з минулого століття, як людина минулого століття, я дуже не люблю жити в борг. От, і взагалі ніколи собі цього не дозволяю. Можливо, через це я не можу скрутити газету, що не беру ніколи ні в кого в борг. От, і я бачу, що ви теж противник того, що міська рада бере кредити і великі валютні кредити. Чому вам це не подобається? Чому ви, в принципі, виступаєте десь проти цих кредитів? Тобто це, я думаю, що всі журналісти бачили і всі мешканці міста бачили, як приймалися рішення, настільки важливі рішення, які вартістю, тоді це було 500 мільйонів гривень, сьогодні це вже більше, тому що курс росте. Саме тому настільки важливе рішення не може прийматися настільки необдумано. Депутатському корпусу, молодим депутатам, по суті, із 42 тільки 8 мають досвід депутатської роботи. І всі ми бачили, під тиском, по суті, заставили депутатів проголосувати за це рішення. Я не проти кредитів, але треба, принципово не проти, але треба розуміти, на яких умовах ми позичаємо і як ми будемо повертати. У нас є 17 мільйонів євро кредит по водоканалу, 5 мільйонів євро по енергозбереженню в садочках і школах, і 10 мільйонів євро на теплокомуненерго. Тобто це настільки великі гроші, вони співставні з бюджетом міста. Брати дуже легко, беремо чужі, віддаємо свої. Як місто буде жити в 2017-2018 році, коли прийдеться пік виплат по цим кредитам? Тобто нам що, не годувати дітей в садочках, нам не оновлювати лікарні, нам не робити тротуари і дороги? Тобто всі рішення, які приймаються міською радою, мають бути зважені і обдумані, продумані. В цьому випадку так не відбувалося. В цьому випадку звечора сказали, будемо завтра голосувати по кредиту. Дали отакі стоси документів англійською мовою, дали договір побачили на диску, прямо на сесії міської ради, ознайомлюйтесь. А якщо ви не проголосуєте, то ви будете ворогам всіх чернівчан. Тобто, от саме так приймалось рішення, проти такого прийняття рішень ми і виступаємо. І от така тенденція брати в борг є і на рівні держави, і не останні там роки, це, скажімо так, років 20 вже, як ми так живемо. І до чого це привело? Це привело до того, що ми найбідніша країна Європи. Ще 2 роки назад Молдова була бідніша за нас, сьогодні ми вже сама бідна країна Європи. І необдумане взяття кредитів так само є одною з цих причин. Це помимо корупції і всіх інших моментів. Будь ласка, Юрко Чорний. Ви частково вже один сценарій про можливі перевибори озвучили, але я би хотів трошки цю тему розширити і уточнити. Дивіться, рідне місто дійсно найбільша фракція, і
переможець виборів, це ніби факт, да? Але все рівно це не більшість у міській раді. А зараз от ми вас слухаємо, і є трішечки таке відчуття, що ви говорите не просто як лідер фракції «Рідне місто», а як лідер парламентської більшості, ну, образно кажучи, парламентської більшості в міській раді. Тобто ви настільки знаєте, як себе поведуть всі різні фракції, що ви можете говорити не тільки про своїх, там, скільки у вас є голосів. От, а раптом вето не буде подолано, а раптом проголосують за цей 19-членний виконком, який Каспрук запропонував. Чому, що дає вам підстави вважати, що міська рада не прийме такого рішення? І уточнюю те, що питав пан Василь. Чи можливе повторення сценарію усунення мера і залишення працювати міської ради? Бо ви правильно сказали, що там законних підстав, можливо, для розпуску не буде міської ради. Але ви можете повторити сценарій 10-го року і відправити у відставку міського голову, мати свого секретаря і консолідовано приймати всі рішення. Тобто два таких питання. Звідки така впевненість, як себе поведе рада? І друге питання – сценарій 10-го року, можливість повторення. 11-го, так. Жодної впевненості в тому, що вето буде подолано, а 19-членний виконком не буде проголосований, такого не існує. Просто я кажу... відчуття з ваших слів, що ви так вагомо говорите, ну вибачте, це суб'єктивне відчуття, але ви не знаєте, як проголосує. Та ні, звичайно, як я можу знати, як проголосує. Я десь можу відповідати за, ну, не, я точно знаю позицію рідного міста, так. Да. І ми ж не проти, ми за узгоджену позицію, спільними зусиллями, все. Це настільки проста і логічна позиція, що я навіть не розумію, як можна бути проти цього. Узгоджена позиція спільними зусиллями депутатського корпусу і міського голови. Ну що може бути ще простіше і зрозуміліше? Звичайно, мені здається, що це так правильно. Тобто ультиматум ви зараз от на цій прес-конференції мерові не ставите, що якщо ти не врахуєш от нашу цю пропозицію, рада не прийме. Це не ультиматум. Та ні, звичайно, який це може бути ультиматум? Це, ну так виглядає. Це позиція. Та ні, це ніякий не ультиматум, це не позиція всього депутатського корпусу, це позиція рідного міста з цього питання. Я сьогодні зранку було засідання бюджетної комісії, до бюджетної комісії входять троє голів фракцій. І десь позицію, наприклад, цих трьох голів фракцій я бачив і розумію. Тобто не можна розглядати рішення про виконавчий комітет в складі 19 людей до тих пір, поки ми не знаємо, буде подолано вето чи не буде. Просто після того, як буде подолано чи не буде подолано вето, вже йдуть наступні події. А тут виявляється, що вже запропоновано 19 членів, хоча якщо вето буде подолано, то логіка рішення буде зовсім інша. Тобто я кажу, що розвиток подій може бути різним, і тому передчасно розглядати 19-членний виконавчий комітет. Тим більше я кажу, я не знаю, як з іншими фракціями, але з нами точно не радились і не питали нашої думки. Ну, мені вважається це неправильним. Міський голова має співпрацювати з усіма фракціями. От від народного контролю він подав, ну, як кажуть, 5 членів, ну, від рідного міста жодного. Тобто, ну, мені здається, що це неправильно, нелогічно, і місто так жити, ну, не повинно. Всі разом маємо працювати на добробут рідного міста. А сценарій 11-го року? Якраз річниця буде, от Кобевко написав 5 років скоро. То чи можливо повторення? Ну, стосовно повторення... Тому що це теж озвучується міським головою. Да. Ну, може міський голова озвучить якісь свої, ну, не знаю, страхи, не страхи. Тобто... Припинення повноважень міського голови не є якимось із ряду вон виходящою подією. Тобто, наприклад, у Львові неодноразово припиняли повноваження мера, в Черкасах неодноразово припиняли повноваження мера. Наприклад, я знаю, що коли були припинені повноваження попереднього мера Федорука, депутатський корпус львівський, по суті, привітав Чернівецьку міську раду з прийняттям такого рішення. Воно не є якесь недемократичне. Звичайно, місто не може знаходитись постійно в якомусь конфлікті, коли кожна прес-конференція, кожна виступ однієї чи іншої сторони – це розкази про конфлікт, конфлікт, конфлікт. Тобто має бути співпраця. І потім вихід такий – або перебирають раду, або припиняють повноваження міського голови, якщо не знайдеться спільної мови, або разом на перевибори. Тобто я би, звичайно, ну, не хотів розвитку, такого розвитку подій. Мені здається, що
ми з міським головою, наша фракція, як і весь депутатський корпус, знайде спільну мову і будемо працювати разом, спільними зусиллями на Чернівці. Петро, поверху. Ну, ви сказали про те, що без секретаря живе місто і воно ще не втопилося, не завісилося. Без мера живе. Без мера 5 років ми живемо, без Федорука вже 5 років живемо. Та без мера, ні, без Федорука ми живемо 5 років і також ми нікуди не ділися, місто є. Але скажіть мені, будь ласка, чому все-таки ви були проти кандидатури, яку сам Каспрук подавав як швидше ідеологічно вашу? Сам Сєхов має ідею, ідеологію, яка до рідного міста набагато ближча, ніж до Каспрука, до Народного фронту, до Солідарності тим паче. Адже він перепощував там якісь пости, де агресивно критикував президента, де називали президента злочинцем, а він сам у фракції «Солідарність». Чому ви проти нього були, коли він близький до вас, а не до них? Бо прочитав час. Та ні. То ви президента зараз підтримуєте, а «Солідарність» проти президента? Ви підтримуєте прем'єра, а Каспрук проти прем'єра? Адже Каспрук підтримує народний контроль, який через кілька місяців вліється у партію Саакашвілі, який також проти цього прем'єра. То що сталося в нашому місті? Що змішалося все? І коні, люди? Ні, логіка обрання секретаря міської ради це полягає в тому, що кандидатура має бути прозора, відкрита. І так як саме міський голова, коли пропонує цю кандидатуру, він має не пропонувати її 31 грудня в 17 годині, коли вже всі знають, що він буде пропонувати Сєхова, а він каже, що він ще цього не знає. Тобто, я не знаю, були журналісти, не було на Погоджувальній раді 31 грудня. Тобто, ми за відкритість. Тобто, якщо міський голова пропонує Сєхова, то, будь ласка, ну, представ його нам, розкажи, чому ти саме його пропонуєш, які його переваги. А то це так здавалось, нібито, от вам Сєхов, 31 грудня в 17 годині я опублікую проєкт рішення, а в перший робочий день нового року голосуйте за чи ні. Тобто, ну, це не та посада, в яку треба приймати кулуарно. Просто ми за відкритість і за спілкування, за перемовини, я кажу, між депутатським корпусом і міським головою. Тобто, люба кандидатура, яка подається, вона, по-перше, має бути узгоджена, з іншого боку, вона має відкрито подаватись для того, щоб всі могли ознайомитися з цією кандидатурою, побачити переваги і мінуси і зважено прийняти рішення. А то так само приймалося, як і кредити. От я подаю 31 грудня, 4-го голосуйте, да, ні. Тобто, ну, ми саме проти от такої логіки розвитку події. Ми звертаємося ще раз до міського голови і просимо просто відкрито з нами співпрацювати, озвучувати. Якщо ти пропонуєш Сєхова, добре, Сєхова, розкажи, які його переваги. А тобто, чи то я подаю Сєхова, чи то фракція подала, ну, абсолютно незрозуміло. Ну, кожен, там, задаємо пряме питання, так хто подав? Це фракція. Фракція каже, ми не подавали. Ми просто за відкритість цього процесу. Якщо є якась кандидатура, будь ласка, покажіть. Всі мають йому задати питання, депутатський корпус, журналісти, громадськість, а не приймати отак рішення, сьогодні я подав, а завтра голосую. Ми саме проти того, ми навіть не могли нормально ознайомитися з цією кандидатурою, що він пропонує, що це за людина, чому саме він. Ну, ми тільки за те, щоб все було зрозуміло, відкрито і прозоро. От і все. Ще запитання? А таке легеньке, можете ще особисте. Старик десь написав, що у вас якийсь дуже український діяч серед предків був героїчний, продан. Ну, я не знаю, бачили ви такий пост на Фейсбуці? Це відповідає дійсності чи ні? Я не бачив такого поста. Десь приблизно розумію, про що може йти мова. Про те, що був в 19 сторіччі, мені здається, такий діяч Василь Продан. Це можливо, що родич, але я такої інформації не маю. Всі мої родичі з Вижницького району, він, мені здається, був з Кіцманського. Тому, ну, я не можу, може і родич якийсь, але я знаю своїх родичів за 120-130 років, він вже трошки раніше, тому був він родичем, не був, я не можу вам сказати. Це старий.
Ви всі родичі, ще не все, всі родичі. Шановні журналісти, гарно дякую вам за запитання, за увагу. До нових зустрічей.